ветерани за народну команду. Суть проблеми футбольного клубу «Буковина». Телефонні шахраї в Чернівцях. Аферисти шукають своїх жертв в соцмережах. Невідомі місця столиці Буковини відкрито. Стартував 4-й поетичний фестиваль «Марідіан Чернівець». Вітаю вас на 5-му каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Столиця Буковини віднині і на 3 дні в полоні поетичного дійства. 4-й міжнародний поетичний фестиваль «Марідіан Чернівець» стартував. Його офіційне відкриття традиційно відбулося в мармуровій залі Чернівецького національного університету. Головною метою фестивалю є повернення чернівців на культурну карту Європи, а цьогоріч і відкриття невідомих місць нашого міста. Розпочався цьогорічний фестиваль із столиці України. Поетичне турне стартувало в Пінчук-арт-центрі. Там відбулось кілька поетичних читань, які продовжились у потязі «Київ-Чернівці». У спеціальному вагоні-салоні свої твори читали відомі українські та іноземні поети. Звучали вони в оригіналі та у перекладі. Читання тривали всю ніч, а після прибуття на основну локацію – станцію Чернівці – усі вирушили на офіційне відкриття фестивалю. Цей фестиваль, мабуть, буде найкращий за всі, що були. Тому що вже і команда відшліфована, і розуміння є того, що ми робимо, і знаємо, як вже робити, чого не потрібно робити. І цього року це буде таке глибинне занурення у відомі та невідомі Чернівці. І те, що сьогодні ми 72 години, місто Чернівці стає такою столицею Європи поезії, я особисто цим пишаюся, і мені це дуже приємно. Можливість послідовно переходити з локації на локацію – суттєва перевага цьогорічного фестивалю. Адже програма побудована так, що відвідувачі мають змогу потрапити абсолютно на усі заходи поетичного дійства. Тож після офіційного відкриття з мармурової зали усі перемістилися на чергову локацію – колишній єврейський дім. Тут зачитував уривки із своєї нової книги Тарас Прохасько. Це є тексти, які присвячені різним таким проблемам самоідентифікації, усвідомлення самого себе, усвідомлення свого місця у суспільстві, у соціумі зі своїми людьми, у своїй країні і так далі. На іншій локації у галереї ратуші – чергова порція поезії. Тут вона звучить українською та німецькою. Під фестиваль і написалося багато нових віршів, і я, властиво, в читаннях намагаюся в основному читати нове. Поет з Німеччини Ганс Тіль розповідає, за своє життя встиг побувати на багатьох фестивалях у різних куточках світу. Але такого, як «Марідіан Чернівець», бачити ще не доводилося. Я в Чернівцях вже був одного разу і сьогодні якраз зачитав вірші про свою тодішню поїздку. Я радий, що можу тут зустрітися з такими відомими авторами світу. Цей фестиваль, на мою думку, це машина, яка творить поетичну дружбу. Крім цього, в перший день фестивалю усі охочі мають можливість відвідати інші поетичні читання та презентації книг, а також музично-театральний перформанс, винно-поетичний вечір та електропоетичну вечірку. На вихідні ж програма передбачає відкриття Целанівського центру, поезію спальних районів, чимало презентацій та знамениту ніч поезії. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Якщо до вас зателефонували вночі або ж рано вранці та запевнили, що ваша близька людина у небезпеці, врятувати її можете тільки ви, сплативши чималі кошти, перевірте цю інформацію. Це можуть бути шахраї. Аферисти застають своїх жертв зненацька, користуються любов'ю до близьких та видурюють гроші. Тільки за поточний рік таких випадків в Чернівецькій області було близько 20. Я піднімаю слухавку на мобільний зв'язок. Піднімаю слухавку і такий приглушений тихенький голос. «Мама, здравствуй». Я кажу, хто це? Я не впізнаю. Знову, мама, що ти не пізнаєш свого сина? Але голос тихенький. Як будто би мені здалося, що він втомлений, як будто би побитий, якийсь такий пригнічений. Так мені здалося якось. Говорю, Саша, це що ти? Ну да, мама, ти що? Це я. Далі зі спантеличеною жінкою почав говорити псевдоміліціонер. Він запевнив, що її син схожив у халепу. Каже, що ваш син їхав зі знайомим на машині, на пішохідному переході збили хлопчика 11 років. Хлопчик в реанімації, постраждали, і от операція потрібна. І щоб не заводити головну справу,
потрібно 18 600 гривнів. Як не дивно, телефон сина в той час не відповідав. Тому, не вагаючись, пані Людмила почала шукати гроші. Втім, один із знайомих встиг її зупинити, знаючи про подібні афери. А згодом на зв'язок вийшов і син Олександр. Пані Людмилі пощастило. Все з'ясувалося, перш ніж вона перерахувала кошти. Але так таланить далеко не усім. Протягом цього року в такий спосіб буковинців надурили на майже 50 тисяч гривень та 6 тисяч доларів США. Коли ми собі задавали питання, яким чином вони встановлюють телефони потерпілих, то активно соціальні мережі. У нас дуже багато громадян, які попадають саме в такі ситуації, вони люблять користуватися такими мережами, як «Контакти», «Однокласники» і там інші. В соціальних мережах аферисти виманюють гроші ще й за допомогою повідомлень про лотерейний виграш або спадщину. Далі мова заходить про кошти. Їм пояснюють, що для отримання цієї спадщини потрібно оформити деякі юридичні документи. Але для цього потрібно витратити незначну суму коштів, щоб оформити це процесуально. Втім, за такі злочини за ґрати не саджають. Максимум обмежують волю до 5 років. Тому правоохоронці вкотре радять не довіряти соціальним мережам та бути обачними. Адже кожного разу, коли шахрай отримує персональні дані, він спокушається на чергову аферу. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Місцевий час. Публічному акціонерному товариству «Чернівцігаз» 55. Нині це потужна газова компанія, яка обслуговує понад 300 тисяч абонентів, де працює близько 1400 фахівців, підприємство з потужним обладнанням, багатим досвідом та амбітними планами на майбутнє. Свій ювілей газова компанія відзначала в Палаті академічному. Святкування проходило урочисто. Традиційно своїх колег привітав голова правління «Чернівцігазу», а керівники міста та області відзначили кращих працівників грамотами та грошовими преміями. Зараз товариство змінюється, проходить стадію ребрендингу. Вже має новий статусний колір та логотип. На черзі – якісні зміни в роботі зі своїми клієнтами. Ми плануємо кожного року вкладати не менше, ніж 20 мільйонів гривень в систему газопостачання Чернівецької області. Чернівецька область тільки на 60% газифікована і тому роботи ще дуже багато. В пріоритеті у нас Новоселицький район, Глибоцький район і Герцаївський район. Частина є Сторожинця і частина Заставний. Ну і, звичайно, серйозною нашою проблемою, ідеєю, і ми би хотіли це зробити, це, звичайно, Путила. Це те, чого ніхто не робив, але ми це зробимо. У нас сьогодні є прагнення євроінтеграційні. Да? Ми сьогодні ввійшли в енергетичну хартію і найближчим часом будемо змінювати структуру підприємства і працювати по європейських стандартах в цьому напрямку. В першу чергу важливо підвищити якість надання послуг споживачу. Вперше Кабінет міністрів України прийняв програму по боротьбі з гепатитами. Отже, буковинці, інфіковані цією недугою, зможуть безкоштовно отримати необхідні ліки. Вже цього року на лікування хворих на гепатит уряд виділить близько 30 мільйонів гривень. Скільки з цієї суми викроють пацієнтам Буковини, поки що невідомо. Людмила Микитівна у лікарні вже більше тижня. Каже, що на медикаменти за цей період витратила понад 3 тисячі гривень. Жінка зі співчуттям ставиться до пацієнтів, в котрих хвороба прогресує, а грошей на лікування немає. Є і багато людей є. Є таких є. Що не мають грошей, немає над чим лікуватися. А зараз, якщо будуть гроші, то, звісно, буде все добре. Про те, що необхідна програма по боротьбі з гепатитами, в один голос протягом останніх років говорили і громадські активісти, і медики. Проте лікувати хворих на гепатит Б та С за державні кошти вирішили лише тепер. І зараз ми можемо допомогти набагато більшій кількості людей, яких не було можливості пройти повне противірусне лікування. У нас зареєстровано виявлених 255 людей з вірусним гепатитом С. Якщо мова йде про гепатит Б, таких пацієнтів 50. Тепер їх зобов'язані пролікувати за державними програмами. Головне, аби це робилося не лише для звіту, кажуть громадські активісти. Основне, аби практично воно використовувалося на користь таких хворим, а не для галочки і лікарям, що от стільки-то препаратів ми сьогодні віддали і все, от на паперах. Ну тут ще моя думка, варто
робити щось з основою, тому що, наскільки мені відомо, офіційної статистики взагалі немає. Один лікар відправляє повідомлення про такий діагноз, інший лікар не відправляє. Ми не знаємо реальну кількість хворих. Щонайменше останніх 3 роки препаратами для лікування гепатиту Б і С діти забезпечені, каже Марія Іванівна. На черзі дорослі пацієнти. Адже лікування цієї недуги є дороговартісним, а наслідками хвороби можуть бути цироз і рак. Ольга Андріцька, Андрій Соколовський. Місцевий час. Чернівецька команда «Буковина» має повернутися до народного футболу, вважають ветерани цього виду спорту. Клуб не має права зникнути і всі негаразди треба пережити з мужністю, стверджують гості Оксани Денисюк в програмі «Суть речей» на радіостанція 103.2 FM Дмитро Білоус та Валерій Короленчук. За 55 років існування клуб «Буковина» пережив немало злетів і падінь, проблеми негараздів, кажуть екс-гравці чернівецької команди. Самі вдаліші часи – це були з 1988 року по 1991 рік, коли команда успішно виступала в другій лізі, зайняла перше місце, і ми вийшли у першу лігу Радянського Союзу, де ми зайняли серед 20 команд, зайняли почесне 5 місце. Тоді з усіх складних ситуацій футболістам вдалося виходити переможцями, впевнені гості Оксани Денисюк, саме завдяки згуртованості та любові до рідного клубу та віри у нього. На перше місце виходило бажання, не як майстерність, а бажання. І хотілося доказати на футбольному полі, що ти чогось вартий, що ти футболіст. І дуже було велике бажання футбол грати. Минулий сезон довів, що чернівецький клуб і зараз є потужним суперником українським командам та претендентом на участь в чемпіонаті футболу в прем'єр-лізі. Але нинішня ситуація з розпадом команди, кажуть ветерани буковинського футболу, саме тому стала такою кричущою, що немає єдності та боротьби. Це вони починають не з роботи, скільки, які там тести треба здавати, як м'яч приймати, що це вони приймають, вони лише приходять і питають, скільки будуть платити. Ні, скільки не будуть платити. Ти спочатку зароби, труд не попаде даром. Ти починаєш з роботи один з одним. Тому досвідчені буковинські футболісти впевнені, що команду врятує рідна кров та підтримка вболівальників. Саме в розвитку народної команди, запевняють вони, майбутні Буковини. Патріоти, які люблять цей край, люблять свою команду, знають які традиції, звідки ця команда. Я можу перерахувати Шелепницький, Короленчук, Млінець, Гакман, Угринчук, Олійник той же. Це великі футболісти, і люди ходили за дорожня, люди ходили на особистості дивитися, повні стадіони були. Тому по 10, по 15 тисяч приходило на стадіон. В той же час колишні гравці Буковини погоджуються, що разом з вірою в команду потрібен ще й розвиток дитячо-юнацької школи, інфраструктури та тренувальної бази. Свою думку щодо проблем в футбольному клубі «Буковина» висловив і президент професійної футбольної ліги України Мілетій Бальчос. Його оцінку нинішньої ситуації слухайте на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго! We'll be right back.